Сьогодні познайомилися з однією цікавою задачкою. Це задачка із конкурсу Кінгру, 10 клас. Але, незважаючи на те, що вона відноситься до 10 класу, да, рівень юніори, цю задачку може розв'язати 8 класник. Бо теорія, яка вноситься, да, яка використовується при розв'язанні цієї задачі, вона охоплює 7 і 8 класи. Її небагато тут, взагалі небагато. Але сама по собі ця задачка, вона просто цікава. Так, ну, можливо, хтось з учнів буде пробувати вимірювати ці кути транспортиром, але наголос тут ставиться при розв'язанні цієї задачки, він ставиться не на цьому, точно не на вимірюванні і не використанні транспортира. Значить, що ж тут потрібно? Значить, якщо ми подивимося на рамочку, на цю чорну, да, яку ми бачимо, ось вона, рамочка, от, то вона має форму прямокутника. Це видно, в принципі, неозброєним оком. Всі кути тут будуть по 90 градусів. Так, ми повинні це врахувати. От, зрозуміло. Що ж нам потрібно? Нам потрібно провести з кожної точки, тобто дивитися на цю синю лінію, як на ламану лінію, от, і з кожної її точки, з кожної вершини мається на увазі, от, з кожних крайніх точок ланок, да, відрізок ламані називається ланка, ми повинні з кінців кожної ланки провести вертикальні лінії. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, так, і, виходить, шість. Так, ну і тепер розглянемо, на які ж частини ми поділили наш малюнок цими вертикальними лініями. Значить, якщо ми зараз подивимося на цю фігурку, то, виходить, це прямокутник. А ми знаємо, що у прямокутника всі кути по 90 градусів. Це ми знаємо навіть з 5 класу. От. І ця фігура крайня, права, вона також буде прямокутником. Ліва і права фігурки – прямокутники. От. У кожного прямокутника всі кути по 90 градусів. Відомий факт. Всі інші фігурки, які ми тут бачимо, ось одна фігурка, друга, третя, четверта, п'ята. От, всі вони будуть трапеціями. Чому вони будуть трапеціями? Тому що оці лінії, ці сторони чотирикутника, от, вони будуть паралельними. От, а ці сторони, оця сторона, от, оця сторона і ця сторона, вони не будуть паралельними. Отже, чотирикутник, у якого лише одна пара паралельних сторін, да, він буде називатися трапецією. От. Що ми знаємо про властивості кутів трапеції? Значить, намалюємо, значить, таку трапецію. Значить, ну, в принципі, тут трапеція прямокутна, але на розв'язок це ніяк не вплине. Це нічого не змінює. Так, малюємо трапецію. Так, і що ми можемо тут побачити? Значить, якщо ми на малюночку нашому, відмітимо оці кути. Так. Так. От. Чому ж буде дорівнювати їхня сума? Бо ці кути, які ми позначили на трапеції, це ті ж самі кути, які ось вони є на малюнку. Якщо ми, значить, через основи трапеції, а у трапеції ми знаємо, паралельні сторони називаються основи. Якщо ми через них проведемо паралельні прямі, так, паралельні прямі проведемо, і, виходить, ще проведемо пряму через бічну сторону трапеції. Так. От. То, виходить, що ця червона пряма, да, вона буде виконувати роль січної. І тут ми повинні згадати, значить, властивості кутів, які утворилися при перетині паралельних прямих січною. От, саме при перетині паралельних прямих. Значить, ці кути, кут, значить, виходить, кут 1 і кут 2, ми їх називаємо, вони називаються внутрішні односторонні кути. І при паралельних прямих, да, ці кути будуть, значить, мати
таку властивість. Значить, Q1 додати Q2 буде 180 градусів. Значить, ці кути володіють такою властивістю завдяки паралельності прямих. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Відомий факт з теорії, так, 7 класу, геометрії 7 клас. Кути утворені при перетині паралельних прямих січною. От, які вони мають властивості? Внутрішні, різносторонні, односторонні, відповідні кути. 7 клас. От, значить, виходить, що всі такі випадки, там, де у нас кути прилягають до сторони трапеції, до однієї сторони, їх сума буде дорівняти 180 градусів. Отже, що в нас виходить? Що в нас виходить? Значить, у нас виходить... Значить, тут у нас буде 90 градусів в цьому прямокутнику. Тут у нас буде в трапеції 180 сума градусів. Значить, тих кутів, які виділені червоним, тут 180 градусів, тут 180 градусів. Тут також 180 градусів. І тут також 180 градусів. А тут 90, да, у нас один кут. Один кут прямокутника, виходить, 90. І тепер, якщо ми це все додамо, значить 90 додати 90 буде 180 градусів. І ще у нас виходить 5 кутів по 180. Отже, у нас виходить разом 6 кутів по 180 градусів. І множимо 180 на 6. У нас виходить 6 помножити на 100 буде 600. 6 помножити на 80 буде 480. І виходить 600 плюс 480 буде 1080 градусів. Отже, правильний варіант виходить варіант В. 1080 градусів. Дякую за увагу.